которую подарил мне. Я живу, дышу, свободно теперь. Он мой спаситель. Всегда рядом. Я хочу исполнять твою волю всегда. Жить для тебя, Бог. Пролей на меня свой огонь. Я здесь на время. Мой Бог, вот я для тебя. Всем людям на земле. Прощение, милость и любовь. Не важно, как считаешь ты. Он остается в Боге всех земли. Отдал всегда жизнь. С тобой день и радости. Мой Бог, ты мой, вот и все. Поверь в Него. Я знаю, что ты рядом, проявляй. И через меня, мой Бог, любовь свою к людям направляй. Всю жизнь мою, я знаю, что ты рядом, проявляй. Через меня, любовь свою к людям направляй. Всю жизнь мою, я знаю, что ты рядом, проявляй. О, через меня, мой Бог. Всем людям на земле нужен Бог. Прощение, милость и любовь. Не важно, как считаешь ты, но остается Бог. Отдал всегда жизнь. Больше славы нашему Богу! Аллилуйя! Давай себе споем. Направляй всю жизнь мою, я знаю, что ты рядом. Через меня, мой Бог, любовь свою грудь направляй. Всю жизнь мою, я знаю, что ты рядом, проявляй. Через меня еще любовь свою людям направляй. Всю жизнь мою, я знаю, что ты рядом, проявляй. Через меня, мой Бог, любовь свою людям. Всем людям на земле нужен Бог. Прощение, милость и любовь. Не важно, как считаем мы, Он остается Богом всех. Отдал всегда мы свободны и радости. Мой Бог силен, Он и все. Эй, поверь в Него.
Знаете, последние годы в нашей стране происходят разные вещи. И я знаю, есть люди, которые не понаслышке знают, что это такое. И я знаю, мы молодые, и очень часто там политика, вся прочая такая штука, она нас не сильно беспокоит. Мы больше думаем о том, как бы нам самим разобраться со своей жизнью, и мы не верим в то, что способны что-то поменять в обществе, в котором мы находимся, в месте, в котором мы живем. Но я хочу сказать вам сегодня о том, что это не так. Мы способны менять мир вокруг нас. Я знаю, что вся эта конференция, она об этом, о том, что мы в наших силах что-то изменить. Я в это верю. Ведь что такое страна? Это мы с вами. Я знаю, это очевидные, банальные вещи. Но правда, давайте напомним друг другу, что страна — это мы с вами. Это не просто те люди, которые сидят в Верховной Раде. Это не просто президент нашей страны. И каким бы он ни был, все начинается с каждого из нас. И поэтому вновь и вновь я не устану призывать вас к тому, чтобы дать, как сегодня говорил брат о том, что мы должны быть примером. И не только примерным христианином, но и примерным гражданином. Может, мы не во всем согласны с действующей властью и так далее, но я говорю о том, чтобы начинать с малого, о том, чтобы убирать за собой, о том, чтобы относиться с пониманием друг к другу, о том, чтобы заботиться о том, что там через 10-20 лет наши дети, они жили в хорошем месте. Мы часто принимаем решение куда-то уехать, в другой город, в другую страну, в поисках лучшей жизни. Но как насчет того, чтобы сделать хорошую жизнь здесь? Создать классные условия для жизни в Украине. И я призываю нас всех к тому, чтобы мы не переставали молиться о нашей стране. И какая-никакая, это все-таки наш родной дом. Поэтому давайте его беречь. И спасибо Богу за Украину и за украинцев. Боже єдиний, нашу країну тримай. Боже народна, з колін піднімай. Бо ти наше світло в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила, часи безсилля і допомога.
ти наше світло, наш Бог. І ти наша сила, в часи безсилля. І ти ти такий великий, і ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. І ти такий великий, і ти такий могутній, поклоняємось до тебе серцями. О, ти такий великий, і ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. О, ти такий великий, і ти такий могутній, поклоняємось до тебе серцями. Маєш ти свої руках. Маєш ти. Душа ти. Тримаєш ти в своїх руках. Душа ти, душа ти. Тримаєш ти в своїх руках. Дякую тобі, Боже.
прекрасний Бог, величний Бог, славимо Тебе. Нехай Твоя любов, Твій мир, вони наповнюють нас сьогодні. Ти наш добрий батько. Ти наш добрий батько, Ісус. Так любимо ми Тебе. Так любимо Тебе. Слава, слава, слава. So God, thank you that you're here. Дякую, Господи, що ти є тут, That you're in this place. що ти є в цьому місці. God, we ask that you would begin to speak to us through your word. Будь ласка, говори до нас через своє слово. And you would show us who you are tonight, Jesus. І покажи, хто ти є сьогодні. We love you. Ми In любимо Jesus' name we тебе. pray. Во ім'я Ісуса Христа ми молимося. Amen. Амінь. Amen. Come on, can we put our hands together for this team? Чи можемо ми похлопати для цієї команди? It takes a lot of practice to do this stuff. Це було, напевно, дуже довго треба було практикуватися, щоб так добре зіграти. You want to come up here? Yeah. Well, hey guys, what's up? Ей, привіт всім! My name is Rylon. Мене звати Райлан. I don't know if you can tell from my accent, but I'm not Ukrainian. Не знаю, чи ви можете сказати з мого акценту, але я не з України, да. I am American. I'm from California. Я американець, я з Каліфорнії. This is my wife, Tanya. А це моя жінка, тут Таня. Hi, Tanya. Привіт, Таня! Де ти, Таня? We've been married for like 2 months now. Ми вже в шлюбі десь 2 We місяці. know what we're doing. Да, дуже знаємо, що ми робимо, ні. We have no idea what we're doing, Що не знаємо, що ми робимо, вчимося. but we're gonna figure it out. Але ми навчимося. Who in here is married? Who in here is Чи married? хтось тут є одружений? Married people. Одружений, о, клас. Okay, a few of us. Клас. Who in here is engaged? Хто тут заручений? Okay. Who in here is dating? Хто тут Dating someone. зустрічається? Oh, you two together, huh? Ага, ви там двоє, ви разом, да, ні? What do I know? А що я знаю? And I guess the rest is single people. Добре, а всі інші холості, Single? да? Single? No. Keep your hands up. Ні, Keep your hands up. підніміть руки, хто холостий. Look around. Так, подивіться See? вправо-вліво, See who you're working with. подивіться, з ким Talk працюєте, to them later. потім з ними поговорите. I want to speak to you a message today from the book of Daniel, chapter 3. Сьогодні ми будемо говорити про Даніїла 3. So if you got your Bible, turn to the book of Daniel, chapter 3. То, будь ласка, відкривайте свої Біблії Даніїла 3. Did you know Чи ви знали, that if you call yourself a believer tonight, якщо ви називаєте себе світлом сьогодні, that God actually calls you light? якщо ви називаєте себе віруючим, то Господь каже, що ви є світлом. Like God was on the earth and he said, Jesus said, I'm the light of the world. And then when he left, he said, now you are the light of the world. Ісус був на землі, і Він сказав, я є світлом. А потім, коли Він пішов на небеса, Він сказав, ти є світлом життя. We're called to shine his love, shine his truth, shine Christ's love. Ми прикликані світити Його любов, світити Його надію, світити Його правду. But you see, so many Christians today don't act like what they're called. Але дуже багато християн сьогодні, вони не поводяться так, як вони призвані. You see, like God saves you, he changes you, he gives you gifts, he gives you calling. Господь змінює вам, спасає вас, дає вам прикликання, дає вам бачення. He starts to give you a vision for your life, and wherever you're called to be, you are called to shine.
дає вам бачення на ваше життя. І неважливо, куди ви йдете, ви призвані там світити. So like some of you tonight are going to be like in the politics, some of you are going to be writing songs, some of you are going to just be flipping burgers, you know. Хтось прикликаний писати пісні, хтось прикликаний до харчової індустрії перевертати бургери. But whatever you do, Але неважливо, що ви робите. you are called to shine. Ви прикликані бути світлом. You see, but like Paul, we do what we don't want to do, and we don't do what we want to do. Але як Павло сказав, я роблю те, що не хочу робити, а те, що хочу робити, не роблю. And so a lot of Christians have vision for what they should do, but don't act like it. І дуже багато християн мають бачення, те, що вони хочуть робити, але насправді не мають дії. They know how they should act, but they don't act. Вони знають, як їм потрібно діяти, але не діють насправді так. And so I want to encourage you guys today that your faith is active. І я хочу підбадьорити вас сьогодні, що ваша віра, вона має дію. That you are called to actively pursue and shine your light. Що ви призвані активно діяти у вашій вірі і світити своє сяйво. So if you're taking notes, you can write this down. Shine your light. Якщо ви записуєте нотатки, запишіть назва «Світи своє сяйво». You're great though. А не той слайд, але ти класний той, що робиш це. Shine your light. Світи своє сяйво. Turn to your neighbor and tell him, hey, shine your light. Так, поверніться до своїх сусідів, скажіть їм, що світи своє сяйво. Come on. This is Світи active. своє Let's have сяйво. fun. Так, давайте, це весело, проповідь, це весело. English? Підбадьорити Okay. своїх Shine your сусідів. light. Світи своє сяйво. Okay. We were going to read the whole thing, but we're not going to read it because I don't have a lot of time. Добре, ми не маємо дуже багато часу, тому ми не будемо читати цілу частину. So I just want to give you a little bit of background, preach from the background, Трошки хочу вам дати контексту, and then get into Daniel chapter 3. а потім будемо йти в Даниїла 3. Okay, but we got to pray because Але нам треба помолитися, бо I need help. тому що мені треба допомогу. So Jesus, we thank you that you're here. Боже, ми дякуємо, що ти є тут. God, I thank you that each and every person is here on purpose for a purpose. Дякую, що кожна людина є тут, вона для цілі з цілею. That no one came in here by accident. Що ніхто тут просто так. And so God, would you begin to speak to us and show us through your word how to shine and look like you. Говори до нас і показуй через своє слово, як світити твоє сяйво і як бути як ти. We love you in Jesus' Ми name. любимо тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Amen. Ми Amen. не чули від вас. Амінь. 5 people are awake. Okay. Так, 5 людей Cool. проснулося. It's Ну, going to be a great 35 minutes. буде класні 35 хвилин. Okay, so little bit of background. Добре, трохи контексту. Daniel chapter 3, we read about this character named Nebuchadnezzar. В Даниїла 3 є така людина, як Навуходоносор. Now Nebuchadnezzar is the king of Babylon. Навуходоносор є царем Вавилону. And Nebuchadnezzar, much like Alexander the Great or Julius, he has ruled or conquered the known world at the time. Навуходоносор, так же само, як Олександр Великий або Юлій Цезар, він завойовував всі знані світи на той час. Including Israel. І включаючи Ізраїль. God allowed this for a season to speak to his people and to change them. І так Господь дозволив це на деякий період часу, щоб сформувати і договорити до Ізраїля. Nebuchadnezzar, super smart, super tactical. The way that he was able to conquer all this land is he would steal slaves. Навуходоносор був дуже розумний, мав дуже багато тактик. І як він завойовував ці країни, він брав собі рабів. He would steal slaves from all the countries, and he would steal the young, the good-looking, the strong people of the countries. Він би забирав самих розумніших, самих красивіших, самих сильніших, забирав собі в свою країну. It's like a lot of you guys, you're all in that. Це як ви, самі красивіші, Young, сильніші. good-looking, strong conference. Okay, so out of the people, what Nebuchadnezzar would do is he would put them through this 3-year brainwashing І process. що би він робив з цими людьми? Він би їм промивав мозок десь протягом 3 років. And Nebuchadnezzar, what he would do is he would prohibit them from speaking their own language and teach them a new one. Він навіть забороняв їм говорити на рідній мові і казав їм говорити тільки на вавилонській. He would prohibit them
from the traditions of old and force them into the traditions of Babylon. Забороняв їм слідувати за традиціями старими і тільки слідувати за традиціями He Вавилону. would change their names to where they would come out completely different identity, not found in the country of old, but now found in Babylon. Змінював їхні імена, змінював їхні особистості, щоб вони не були знайдені, як ті люди із їхніх країн, а були знайдені як частина Вавилону. You think Kiev is bad, just go to Babylon. Хтось думає, що It's Київ crazy. погане? Ні, подивіться на Вавилон. And so this is around 600 BC, А це було 600 років до нашої ери. and out of the tens of thousands of people that Nebuchadnezzar took for himself, we read about these 3 boys from Israel. І з цих тисячі, сотні людей, яких він забрав собі, ми читаємо про цих 3 хлопців. If you grew up in church and you watched VeggieTales, you might know this story. Якщо ви вирішили в церкві і знаєте, що таке мультики VeggieTales, то ви будете знати цю історію. Shadrach, Meshach, and Abednego. 3 хлопці – Шадрах, Мішах, Аведnego. And some of you know the story, but don't fall asleep. Stay with me. Дехто з вас знає історію, але, будь ласка, не засинайте, давайте, не засинайте. God's gonna speak something. Господь буде говорити сьогодні. So while these 3 boys are there, they have held on to the beliefs in God. І коли вони були там, то вони все рівно вірили в Господа. And they haven't, this says God begins to elevate them and give them favor. І написано, що там у них була прихильність Господа, і вони росли в статусі. And these boys, hear me, they're not 30 years old. І повірте мені, ці хлопці, їм не було 30 років. These boys aren't 20 years old. І їм навіть не 20 років. We believe these boys are 12, 13, or 14 years old. Науковці Біблії вірять, що їм було десь від 12 до 14 That's років. like younger than most of you in Це here. навіть молодші хлопці, ніж ви тут є. But as God elevated them, they didn't look like Babylon. They continued to shine. Але Господь, у них була прихильність Господа. І навіть якщо вони були в Вавилоні, вони все рівно продовжували світитися для Господа. They were different. Вони були інакші. And so God, He gave them favor. They rose. They were in Babylon, but not of І Babylon. в них була ця прихильність, вони росли в статусі. Вони були в Вавилоні, але не були як Вавилон. Like we're called to be in the world, but not of the world. Так же само ми прикликані бути в світі, але не бути як світ. It's easy to shine in Israel, but can you shine at Babylon? І насправді дуже легко світитися в Ізраїлі, а чи можеш ти світитися в Вавилоні? Like it's easy to shine at a conference like this. Yeah, God's good. God's great. Yeah, yeah. Знаєте, як легко світитися тут на конференції. О, Бог класний, вау. But can you shine at home when like nobody believes in the God you serve? Але чи можемо ми світитися вдома, там, де ніхто не вірить в того Господа, якого ти віриш? It's easy to come to church and go, yeah, God's great, God's good. Легко прийти All the time. в церкву і сказати: о, да, привіт, Бог класний, да, він класний. God's great. Він прекрасний. But can you do that at school when your friends don't believe in the God you serve? Але чи можеш ти світитися так у своїй школі, там, де твої друзі не вірять в те, що віриш ти? And so in Daniel chapter 3, we read about these 3 boys who are going to do this big, crazy thing for God. І ми читаємо в Даниїла 3, що ці хлопці, вони зроблять величезну річ для Господа. They're going to risk their lives, do Навіть this crazy thing for God. будуть ризикувати своїм життям для Господа. And we can read about this and be like, yeah, I want to be like that. І ми можемо прочитати про цю подію і сказати: вау, я хочу бути But hear таким. me, you don't get to big without first going through small. Але ми не можемо пройти через мале, ми не можемо пройти до великого, не пройшовши через мале. So if you're taking notes, actually write that down. My first point is small, then big. Перший пункт – мале, а потім велике. Small, then big. Мале, потім велике. How do I explain this? Як мені об'яснити? Who in here knows Justin Bieber? О, Justin хто Bieber. знає Джастина Бібера? Justin Bieber. Oh, come on. Да. О, молодці, знаємо. You don't know who Justin Bieber Ти is? не знаєш, хто такий Джастин Бібер. Bro, really? Серйозно, давай. Justin Bieber, everybody knows Да, Justin всі Bieber. знають, да. Justin Bieber, you know, like, Да. baby, baby, baby. О, Yeah, you guys aren't saved. You aren't saved. ви не спасені, ми шутимо. Is it too late now to say? Sorry. Yeah, okay. Come on, guys, let's be serious. Все, давайте будемо серйозні, ми в церкві, Come on. да. This is God's
God's word. Це Боже Слово. There'll be one less lonely girl. Okay, I'm serious. I'm done. Все. So everybody knows Justin Bieber. Добре, всі знають Джастина Бібера. Justin Bieber has made millions of dollars. Да, Джастин Бібер заробив мільйони доларів. Sold millions of downloads. І продав багато загрузок пісень. You can go to America and they know about him. You can go to Canada and they know about him. Можете піти в Америку, в Канаду, всі там знають про Джастина Бібера. Go to Europe, go to Asia. Можете Everyone knows в Justin Bieber. Євразії піти до Європи, всі знають про Джастина Бібера. Justin Bieber didn't just like wake up one day like that. Але ти просто проснувся один раз No, отак. he didn't just wake up one day like money, cars. Не просто проснувся і о, гроші, машини, все, що мені треба. But Justin Bieber, if you do some research, Якщо ви пошукаєте на нього дещо, when Justin Bieber was 2 years old, коли йому було 2 роки, he learned how to play the drums. він навчився грати на барабанах. 2 years old. 2 роки. Bro, I don't know what you're doing at 2 years old. I'm just trying to walk. Слухайте, я не знаю, що ви робили, коли вам було 2 роки. Я вчилася ходити. Dude's playing А drums. він грає на барабанах. Doesn't stop there. At 3 years old, he learns to play the guitar. Але там не зупиняється. В 3 роки навчився гратися на гітарі. He's rocking the guitar. Грає на гітарі. At 5 years old, he starts to 5 sing, років. Починає співати. goes to talent shows. Іде на талант-шоу. He gets a manager later Потім у on. нього буде менеджер. Writes one album, then another album, then another Пише album. альбом, наступний And альбом. now he's the person that we know today. І тепер він та людина, яку ми знаємо. But he didn't just wake up one day like that. He started small. Але він не проснувся один раз от таким, от він почав з малого. See, a lot of us Christians, we want to do these crazy things. I want to be like David, and I want to be like Paul, and do Дуже these багато нас crazy християн, things. я хочу бути як Давид, я хочу бути як Павло. You know what I'm talking about? Знаєте, про що я кажу? Like some of you girls are like, I want to be like Ruth and like Esther and have my husband. Наші дівчата, я Praise хочу God. бути як Естер, я хочу бути як Рут, дайте мені свого мого чоловіка, буду прославляти Господа. See, all that stuff is great, Все це класно. and you can do these big things for God, І but ми можемо робити всі ці великі речі для you Господа. don't get there without first doing small Але things. ми не можемо дійти туди, не приходячи через мале. And I want to just point out 2 things that we see before Daniel chapter 3 that these 3 boys are doing. Я хочу показати ці 2 речі, які ці хлопці роблять, які є малі. In Daniel chapter 1, 2, and 3, these 3 boys are mentioned 17 times. В Даниїла, глава 1, 2 і 3, їх зафіксовано 17 разів. 17. 17. Not one time was one of them mentioned away from the others. І не один раз вони не були зафіксовані поодинці. So it wasn't like Shadrach did this and then Meshach went to go get coffee and then Abednego did this and they were all together as a team. Не було такого, що Шадрах він сказав це, а Мешак він пішов на каву. Ні, вони були всі разом як група, як одне. They did life together. Вони жили життя разом. Hear me tonight. Почуйте мене. Who you hang out with matters. Це важливо, з ким ви спілкуєтесь. Like who your friends are, who you decide to listen to matters. Це важливо, з ким ви вибираєте дружити і кого вибираєте слухати. A famous author and Christian A.W. Tozer wrote this. Дуже відомий автор і християнин Тозер сказав це. He said, let me find it in my notes. He said, show me someone's friends Він сказав, покажи мені якогось друга, and I'll tell you about them. і я скажу про них. He said, someone's, if who you hang out with, you look like. Ти виглядаєш так, як ті люди, з якими ти спілкуєшся. He said, show me your friends and I will tell you your future. Він сказав, покажи мені твоїх друзів, я покажу тобі твоє майбутнє. This isn't just a practical thing, though. This is also a biblical thing. Але це не просто така практична річ, це біблійна річ. Proverbs 13:20 says this. Прислів'я проповіді 13:20 кажуть це. It says, walk with the wise, you become wise. Кажеться, хто ходить з мудрим, стає мудрим. Crazy, huh? Вау! Відкрили Америку. Who you walk with, you look like. З ким ти спілкуєшся, так ти і So виглядаєш. if you're lacking wisdom tonight, part of your answer is just
find some people who are wise. Добре, то якщо тобі не вистачає мудрості сьогодні, то знайди собі друзів, які наповнені мудрістю. But you see, the rest of that verse says, walk with the wise, you become wise. Walk with a companion of fools, you suffer harm. А друга частина каже, хто товаришує з безумним, той набуде лиха. Have you ever considered that maybe part of your problem is that you just got wrong friends in your life? Чи ви колись задумалися, що частиною проблемою вашою є те, що ви спілкуєтеся з неправильними друзями? You know, like when your friend's sick, you're like, oh my gosh. Коли ваш друг хворий, то ви такі You ай-яй-яй. hear him cough. Вони кашляють такі, так, моє Ісус Христа, відійте. Why? Чому? Because if you get close to them, Тому що якщо ти підійдеш до you них, might catch what they have. ти підхопиш те, що в них є. Part of the reason that you are the way that you are because you hang out with the people that you hang out with. Частина із-за того, чому ви є такі, які ви є, із-за того, що ви спілкуєтеся з такими людьми. Bible doesn't stop there. It says 2 Corinthians 6:14 says this. 2 Коринтян 6:14 каже це. Don't be yoked up with an unbeliever. Не запрягайся з невіруючими. Now you hear that just about like dating and marriage often. І ми чуємо цей вірш про шлюб і про стосунки. And that's 100% true, but it goes deeper than that. І це точно правда, але ми можемо навіть глибше This покопатися. also speaks about the people you choose to do life with. Але це також говориться про тих людей, з якими ти спілкуєшся навколо себе. Don't be yoked up. The idea behind yoking is this. Не будь запряжений. Добре, ідея за не будь запряжений така. You get to where everyone can see me. Oh, yeah. Добре, всі бачать мене, не всі бачать. Ай. Okay, this pillar. Ну я не знаю, оця Okay. штука тут. The idea behind yoking is you take one ox and you tie it to another ox. Запрягання це береш одного бика і ще одного. And if they're equally as strong, they will plow the ground in a straight line. І якщо вони однаково сильні, вони будуть орати землю прямо. But if one of them's stronger, it will begin to walk harder and faster. And if it doesn't get touched, it will go in a circle. Але якщо один із них він сильніший, то він буде йти сильніше, він буде йти швидше. І якщо вони будуть не розв'язані, то вони просто будуть ходити по колу. Some of us tonight are spiritually walking in a circle. Дехто з нас сьогодні духовно просто ходить по колу. And we wonder why we get back to the same place. І ми думаємо, чому я повертаюся до одного і того ж самого Maybe місця? part of your problem is you just got wrong friends in your life. Можливо, із-за того, що у вас неправильні друзі навколо вас. You want to look more like Jesus, get some friends in your life who look like Jesus. Якщо ви хочете більше виглядати як Ісус, знайдіть собі друзів в вашому житті, які насправді добре відображають Господа. You want to grow in faith, grow in love, get some friends in your life who look like that. Якщо ви хочете більше наповнитися любов'ю, вірою, то будьте біля друзів, які наповнені цим. You see, good friends, Christian friends can encourage you. Хороші друзі, християни можуть наповнити тебе, Keep going. можуть підбадьорити тебе. Yeah, you got Так, this. продовжуй, в тебе вийде. I'm praying for you, bro. I'm Я praying for you. молюся за тебе. I see you're having a hard time. I'm praying for you. Я бачу, що в тебе складний Or they can go час. like, whoa, look out, trouble. Don't give in. Don't compromise. Або вони можуть сказати, ей, обережно, там спокуса. Можливо, тобі не треба піддаватися. Можливо, тобі не треба піддаватися на And this is the спокусу. second thing that we see these three boys do. They don't compromise. І це те, що ми бачимо, що ці хлопці роблять. Вони не піддаються на компроміс. One day they're at the palace because they work with the king. Одного дня вони були в палаці, тому що вони працюють на царя. King invites them to the house. І він запрошує їх до свого дому. Come eat with me. Пішли їсти зі мною. No, and since it's king's place, it's like really good food. І за того, що це царський палац, то нам хороша їжа. So like the borscht is there, the shashlik is Там борщ, там there. шашлик. We got Domino's pizza Там for Домінос days. піца на дні. It's good food. Там хороша їда. But you see, in the Old Testament, Jews were commanded, hey, don't eat certain foods.
Але в старому заповіді євреям Господь заповідав деякі їжі не їсти. And so these boys, because they love God, І за того, що ці хлопці любили they Господа, decide, we can't do this. вони сказали собі, ми не можемо цього So зробити. basically they say, sir, what if we eat our food, and after 10 days, if we look better, do you care if we keep eating it? То вони підійшли до лідера і сказали, ми не можемо їсти цю їжу, можливо, ми будемо їсти нашу їжу, і якщо ми через 10 днів будемо виглядати гірше, ніж інші люди, то ми продовжимо їсти вашу їжу. And it said after they ate for 10 days, they looked 10 times better than everybody else. І сказано, що після 10 днів вони виглядали набагато краще, ніж будь-хто там. God will always open the door for you to do what's right. Господь завжди залишить двері відкриті для того, щоб ви могли робити те, що є правильне. You want to shine your light today? You got to get some right friends in your life, and you got to decide, I'm not going to compromise. Якщо ви хочете світити своє сяйво, то вам треба знайти правильних друзів, і вам потрібно не піддаватися на компроміс свій. What is compromise? Ну і що таке компроміс? Compromise is simply trading the right thing for the wrong thing. Компроміс, піддаватися на компроміс – це обмінювати правильне на неправильне. Trading spiritual life for the worldly life. Обмінювати духовне життя на світське життя. Simply doing what you know you shouldn't do. І робити те, що ти знаєш, тобі не потрібно було робити. The fastest way to dim your light is to compromise. І насправді найшвидший шлях, як затушити твоє світло, це піддатися на компроміс світу. You got to choose today, I'm going to do what's right, and I'm going to get some friends in my life who can keep me accountable. Вам треба вирішити сьогодні, я буду робити те, що є правильним для Господа, і я не буду піддаватися на компроміс. They did small, and after you stand up small, you can do big. І ці хлопці, вони стояли в малому, і після того, як ви можете робити мале, ви зможете зробити What велике. makes you think you could die for Christ if you can't live for Him? Чому ви думаєте, ви можете померти за Христа, якщо ви навіть не можете жити для Нього? So they did small, and now they're about to do big. Вони зробили мале, і тепер вони роблять велике. So just picture this with me. If you got to close your eyes, just think about it. Давайте, якщо вам потрібно уявити, то закрийте очі, уявіть, що хочете. So Nebuchadnezzar, one day, Навуходоносор, один день. he's like, I'm great. Він такий, я такий клас. He's like got mirrors, you know, in his room. So he's like Всюди just looking at Вау, він himself. дивиться на себе. Dang. Вау, я такий. Oh, Вау, goodness. вау, це небі Навуходоносор. And he gets this idea. І в нього така ідея. I'm awesome. Я такий величний, I got money. у мене гроші. I'm gonna make a golden idol. Я собі зроблю золотий ідол. And when I make the musicians play the music, І коли я заставлю музикантів грати на будь-яким everybody has інструменті, to bow down and worship this idol. всі мають попадати і вклонятися тому That's a ідолу. good idea. Вау, яка класна ідея. Ну, I'm pretty молодець. smart. Я такий розумний. So he makes this golden idol. Добре, він робить цей ідол. He tells the musicians to play music. Він каже музикантам грати цю And музику. all over everybody, just when the music starts going, Коли музика починається, everybody's just like, всі мають падати і клонятися, ідол, царю. And we read that these boys, І ми читаємо, що ці хлопці тут, they don't bow. вони не So I поклонилися. just picture them, you know, just like, Я просто уявляю, як вони стоять і всі вклонилися. we're not gonna do it. Ми не будемо цього робити. We serve God. Ми служимо нашому Господу. We're not gonna compromise. Ми не будемо піддаватися на ваш And so, компроміс. out of the bushes, there's a guy who's like looking at him with Із binoculars. кущів, навірно, хтось дивиться за ними. Що вони там роблять? Is that Shadrach, Meshach, and Abednego? То Шадрах, Мішах і Авендего? Ей, Look at this. ти що, ти бачиш? My goodness, we gotta go tell King Nebi. О, нам треба піти сказати царю про це. You know, so they jump in their Lada, Да, вони на свою ладу заскочили на машину, поїхали до царя, drive to the palace. поїхали до палацу. They get out. Постукав тіток. King, Царю. you're awesome. Вау, ти прекрасний, царю. You're great. Ти прекрасний. You having a good day? А в тебе хороший день, класно. We just wanted to share something with you. Нам просто треба тобі таку маленьку річ сказати, да. You know Shadrach, Meshach, and Abednego? Знаєш, Шадраха, Мішаха, Аведнего. Yeah, I know them. Да, знаю.
So, remember when you said, like, do the idol thing and, like, the bow thing? Пам'ятаєш, ти там зробив прекрасного ідола, де вони мали поклонятися? They're not bowing. А вони не поклонилися. He's like, що? Він такий, що? Серйозно? Get these boys over А ну, here. приведіть сюди їх. And he gets the boys to come to the palace, and this is where we're at in verse 13. І вони є Yeah? там, і ми починаємо 13-й вірш. Okay. 13 and 14. Тоді Навуходоносор у гніві та в лютості наказав привести Шадраха, Мешаха та Аведнего, і того часу цих людей привели перед царя. Навуходоносор заговорив та й сказав їм: Шадраху, Мешаху та Аведнего, чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому бованові, якого я поставив, не вклоняєтеся? He says, is this true? Він сказав: це правда. Are you sure? Це правда? Verse 15. 15-й вірш. Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтаря та флейти та всіляких родів музики, попадали та й кланялися Баванові, якого я зробив. А якщо ви не покланяєтеся тієї години, будете вкинені до середини палахкотючої огненної печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? He's walking around like this. Виходить отак от. You know, like the people at the gym who like Знаєте, як люди в are big, they спортзалі. just walk around Вони like this. насправді невеликі, але просто дуже напущені. Either you bow or you burn. Або ти поклонишся, або ти згориш. Who can save you from my І hand? хто тебе спасе від моїх рук? This dude's crazy. Okay, Ну, watch. вообще. 16. Добре, 16. Шадрах, Мешах і Аведнего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Crazy. Вау, це шалене These щось. boys go, King, Ці хлопці кажуть це. we don't need to answer you in this matter. А царю, нам навіть не потрібно відповідати тобі на це слово. He says, Nebuchadnezzar says, either you bow or I throw you in the fire, and they say, we already made up our minds. А Навуходоносор каже: або ви поклонюєтеся тепер, або ви згорите в огненній печі. А вони кажуть: ми вже зробили наше рішення. They're standing with confidence. Вони стоять із впевненістю. How are they so confident? Як вони можуть такі бути впевнені? This is my second point. І це моє другий пункт. Know who's on your side. Знай, хто на твоєму боці. Write that down if you're taking notes. Запишіть, якщо запишете нотатки, знай, хто на твоєму боці. Know who's on your side. I used to work at the Bible college. Я працював в біблійному коледжі. During the summer, I did this program, and I worked with the youth. Я працював з молоді протягом літа. And there was this conference called Foundations І Conference. була конференція, яка називається Foundation. And while the missionaries would come and get fed, I would take the youth and preach to them and encourage them. І коли місіонери збиралися, і в них були сесії, то я брав молодь, і в нас була окрема сесія. And one day we just decided, after session, let's go to the pool. І ми вирішили: давайте після сесії підемо в басейн. So I remember going to the pool. I'm with my friend Parker. We're sitting on those like chairs, you know. Я пам'ятаю, що я з своїм другом Паркером, ми сидимо на стільчиках. Now what you got to know is that the pool's right here. Що потрібно знати? Тут басейн, Basketball court's а right тут here. баскетбольний корт. And people were shooting around. І там хтось грається. And I remember Parker saying, my friend Parker, hey, we should go play basketball. І Паркер такий: пішли в баскетбол грати. Now, I'm like super competitive. I don't play games that I like know I will lose at. Але я дуже люблю змагатися, і я не граю в ті ігри, які я програю. It's not good. God's still working on me. Це не дуже добре, але Господь працює наді мною. But at Parker, Але Паркер, God still does miracles. якимось Господнім чудом, Parker convinced me, oh, let's go play basketball. And I ended up playing basketball with him. він переубідив мене грати в баскетбол, а ми граємо в баскетбол. Now, I don't know if Johnny Markey's in here, Я but не знаю, чи тут є Джонні you Маркі, can tell me if you remember this. але якщо ви пам'ятаєте, то скажіть мені. We pick teams, Добре, ми вибираємо команди. and I remember just running around like, this is stupid. Я пам'ятаю, граємо в баскетбол. Я не люблю I'm цього. sweating. Чому? I Чому ми smell граємо? І я тхну від поту, чому? You're not my friend anymore. Все, Паркер, ти більше мені не друг. And then, one guy on my team І один чувак із моєї команди got the ball. взяв м'яч. And he's just shooting 3 points. Just І він такий: трьохочковий 3 забиває. point. 3 point. Трьохочковий. We had Michael Jordan on our team. У нас була баскетбольна звізда Майкл Джордан на нашій команді. His middle name? І його середнє ім'я
Johnny Markey. Джонні Маркі. Now, I don't know if you know this about him, Я but не he's знаю. like crazy good at basketball. Я не знаю, чи ви знали це про нього, але в нього дуже добре виходить грати в баскетбол. Crazy good. Дуже добре. And so he's just spinning around people. People's ankles are breaking. Пригає, It's crazy. крутиться, там ламає коліна другим людям. All of a sudden, I start walking around like Nebuchadnezzar, you know? І от я починаю ходити як Навуходоносор. Yo, let's go! Вау, давайте, Yo, we давай, got наша this. команда, да. Yeah, you're going Та down. ви програєте. This is our court. Це наш You know, корт. I didn't make a single point that day. No. Але я навіть не забив ні одного очко на неї. Rylon, what are you talking about? Що Райлан? I remember our team won. Я пам'ятаю, наша команда виграла в якій I'll be був walking around Джонні like, Маркі. yo, I won my first basketball game. Я Yo. такий кажу, вау, я виграв перший You know, баскетбольний post it on Instagram, won my first basketball Вау, game. перший баскетбольний NBA, here we come. І от ми тут. But my friend Parker's like, Rylon, you know you didn't win that game, right? І Паркер такий мені каже, Райлан, ти знаєш, що ти не виграв ту гру. You didn't win that game. Ти не виграв її. Johnny won the game for you. Джонні Маркі виграв її за тебе. Whatever. А, все одно. But you see, I walked around with confidence because I knew who was on my team. Але я ходив із впевненістю, тому що я знав, хто я в моїй команді. And these boys, І ці хлопці, they're going, вони такі, I know it doesn't look good right now, but I know who's on my team. я знаю, що це не добре виглядає тепер, але я знаю, хто є в моїй Watch what команді. they say. Verse 17. Що вони кажуть в 17-му? Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас від палахкотючої огненої печі, то він урятує із твоєї руки, о царю. You want to shine for God? Ви хочете світити для Господа? You got to know who's on your side. Ви маєте знати, хто на вашій стороні. They say, oh king, Вони кажуть, о царю, our God can save us. наш Господь може врятувати нас. You got to know tonight that your God can save you. Ти маєш знати, що Господь може врятувати вас. Genesis 1:1, he speaks and things created, just water, just light. He speaks it. Буття 1.1, він промовляє все в буття. Вода сотворилася, він сказав, земля сотворилася. Psalms 33:6 says he just breathes stars. Псалм 33.6, він вдихає зорі, видихає зорі. You ever try that? А ви пробували так робити? Galaxy. Вау, галактика, Milky Way. молочний шлях, Sun. сонце. The God who takes dead people and gives them life, who takes the blind, makes them see, who breathes stars, lives inside of you. Господь, який із мертвого робить живе, яке із сліпого робить видяче, він живе у вас. But they don't stop there. А там не зупиняється. They say, our God can save us, our God will save Але вони us. кажуть, Господь може врятувати нас, але він врятує нас. They're walking around with faith now. Вони ходять із впевненістю тепер і Faith вірою. is not, we walk by faith and not by sight. Ми ходимо з вірою, а не по видінню. You want to shine and you want to be different in this world, you got to know, you got to walk by faith and not by sight. Ви хочете світитися в цьому світі, то вам потрібно ходити не по видінню, а по вірі. Verse 18. 18-й вірш. І якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому баванові, якого ти поставив, ми не будемо вклонятися. But even if he doesn't do it, І вони кажуть, навіть якщо він не зробить це для we're нас, still not bowing down. ми все рівно не I'm sure they поклонимося. didn't want to go in the fire. Я певний, що вони не хотіли йти в But вогонь. what they're saying is, if God doesn't do what I want him to do, Але що вони кажуть, якщо Господь не зробить те, що я бажаю, щоб він би зробив, I'm still not bowing down. я все рівно не покладуся і. The more I'm in ministry, I see Christians fall away because they say, God didn't heal my grandma, and God didn't give me the relationship, and God made me lose my job. Чим довше я в служінні, я бачу, як люди, вони відпадають від віри із-за того, що вони кажуть, Господь не зробив це, як я хотів, Господь не врятував мою бабушку, Господь не дав мені ці відносини. They're trusting God even if it doesn't look like what they want. А ці хлопці, вони довіряють Господу, навіть якщо виглядає так, як не вони бажають.
His ways are higher than my ways. His thoughts are higher than my thoughts. І його шляхи, вони вищі від моїх шляхів, і його думки не такі, як мої думки. How will you act when God doesn't act the way you want him to? І як ви будете діяти, якщо ваш Господь не діє так, як ви хочете, щоб він діяв? They say, we're still not bowing down. І вони кажуть, ми все рівно не поклонимося тобі. 19-23. Із 19-23. Тоді Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха і Аведнего. Він відповідав і наказав палити піч усемеро понад те, як повинно було напалити її. І він наказав хоробрим військовим мужам, що були в тому війську, зв'язати Шадраха, Мешаха і Аведнего, щоб укинули до поглекотючої огненої печі. Того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах, у своїх сорочках, і своїх шапках, і своїх убраннях, і були повкинуті до середини палахкотючої огненої печі. А що слово царя було остре, то піч напалена була надзвичайно сильно, так що цих мужів, що підіймали, щоб укинути Шадраха, Мешаха і Аведнего, забили їх огняне полум'я. А ці три мужі, Шадрах, Мешах і Аведнего, упали до середини палахкотючої огняної печі пов'язані. They get thrown in. Їх кидають у піч. And the fire is so hot that the people who threw them in burnt and died. І ці люди, що кидали їх у піч, вони вмерли із-за того, що піч була так сильно напалена. The Bible is very specific. І Біблія дуже конкретна. 3 people were thrown in. І написано, 3 мужі були кинуті. How many? Скільки? 1? 1? Ні. 2? 4? 3. Молодці. 3. Ну, 3 people get thrown in. 3 кинули їх туди. You'll see what I mean in a minute. І ви побачите, про що я говорю зараз. 24 and 25. 24-25. Worship team, Тоді you can come back up here. можете повертатися до прославлення група. Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно взяв, заговорив та й сказав до своїх радників: «Чи ж не 3 зв'язаних мужів ми кинули до середини огню?» Ті відповіли та й сказали цареві: «Певне, царю». Він відповів та й сказав: «Та ж бачу 4 мужів не пов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм немає, і вигляд того 4-го подібний до Божого сина». Nebuchadnezzar's like, yeah, we got him. Навуходоносор такий: «Вау, да, я гордий». That's what happens when you don't listen to me. Да, от що стається, коли ти мене не слухаєш. Yeah. Hey, you see this? Ти це бачиш? Yeah. How many people did we throw in there? Да, скільки ми кинули туди людей? 3, right? 3, да? А. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 4. Huh? 4? 4? 4 people? 4 людини там? Weird. And one of them looks like God. А один з них виглядає як Господній син. You want to know why it looks like Знаєте God? чому? Because this is God. Тому що це і був Господь. God is with them Господь in the fire. був з ним у вогні. Why? Чому? Because God says, I will never leave you nor forsake you. I am with you even in the fire. Тому що Господь сказав: «Я не залишу тебе і не відверну тебе, і буду з тобою навіть у вогні». You gotta know tonight that God is with you in every situation. Ви маєте знати, що Господь є із кожним із вас у будь-якій ситуації, через яку ви проходите. When everything is going good, He's with you. When everything going bad, He's with you. When you got money, when you don't got money, God is with you. Коли все ідеально, Господь є з вами. Коли все розпадається, Господь є з вами. І з грошима, без грошима, Господь є з вами. When everything's great and you're getting good grades and you're making money at work, He's with you. Коли все йде ідеально, у вас хороші оцінки, у вас виявилися малі гроші, Він з вами. And when you want your life to be over and you're in a room cutting your wrist, І коли ви God is собі, with you. і ви ненавидите себе чомусь, і ви ріжете собі руки, але Господь є з вами. There's no place that you can't go to outrun God. Немає такого місця, куди ви пішли, там, де немає Господа. 26 and 27, I'm finishing with this. 26 і 27 я з цим закінчую.
Тоді Навуходоносор наблизився до челюсті палахкочучої огненної печі, заговорив та й сказав: Шадраху, Мешаху та Аведnego, раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть. Тоді Шадрах, Мешах та Аведnego вийшли з середини огню, і зібралися сатрапи, заступники, і підсатрапи, і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом, і не опалив вогонь їхній волос, і їхні плащі не змінилися, і запах огню не війшов в них. My last point is Моє останній freedom пункт in the fire. – це свобода у вогні. It says they come out of the fire. Nebuchadnezzar says, boys, come out of here. Вони кажуть: виходи, Навуходоносор каже їм. They come out, Вони виходять, and these are the things that we see. і це те, що ми бачимо. They were not burnt. Вони не згоріли, They didn't smell like smoke. навіть не пахли The chains that used to hold them down і те, що їх тримало зв'язаними. are now gone. Тепер їх немає. They're free. Вони вільні. And now they got a testimony. І тепер у них є свідоцтво, про яке вони можуть казати. Some of the situations that you're going through tonight are to give you a testimony. Деякі ці ситуації складні, через які ви проходите, вони для того, щоб у вас було свідоцтво. Some of the things you're going through tonight are to actually free you and make you look more like Деякі Jesus. ситуації, про які ви проходите, вони для того, щоб звільнити вас і щоб ви виглядали більше як Ісус. Gold gets refined in the fire. Золото, воно стає ідеальним через вогонь. And you are precious to God. І ви є дуже важливі, цінні для Господа. You want to shine your light? Get some friends around you. Хочете світити своє світло, нехай у вас будуть друзі хороші біля вас. You want to shine your light? Don't compromise. Не піддавайтеся на компроміс. You want to shine your light? Know God's on your side and go through every situation knowing He's got my back. Знайте, що Господь є з вами в будь-якій ситуації. Коли ви проходите через щось складне, знайте, що Він на моїй стороні. None of this would have happened Нічого без цього не сталося.